У цьому відеоролику ми покажемо, як накласти шину тазу, використовуючи підручні засоби. Спочатку необхідно перевірити травмовані на ознаки пошкодження тазу. Зовні можна помітити рани або синці на стегнах і тазі. Як тільки доторкнешся до них, у хворого відразу проявиться сильний біль. Ми покажемо, як зробити тазовий бандаж або шину. Вона використовується для стабілізації тазу та зупинки внутрішньої кровотечі в тих випадках, коли немає спеціальних комерційних шин. Спочатку ви тримаєте пацієнта, як показано на відео, є три точки – вище талії і три точки нижче талії. Далі передвигаємо хворого подібно до перекати колоди на одну сторону. Після цього ви кладете шматок скрученої в роли тканини під пацієнта та кладете його зверху. Далі робите те ж саме з іншого боку і таким чином виправляєте тканину під хворим. Після того тканина знаходиться під травмованим, ви скручуєте тканину як аркуш, поки він не буде достатньо щільним, і далі або тримаєте його під час перевезення, або фіксуєте його пов'язкою. Зробіть таку саму закрутку для щиколот і відправте хворого в лікарню. Пам'ятайте, що для цієї шини ви можете використати простирадла, ковдри або будь-яку іншу підручну тканину. Цей бандаж або пов'язка дуже корисний в бою, коли немає доступного комерційно зв'язаного засобу для тазу.